Зараз вже зрозуміло, що Путіну треба вигадувати новий етап. Бо для Росії цей розгром у Харківській області це має таке саме значення, як для нацистської Німеччини і для Гітлера мав розгром під Сталінградом. Мені це згадався, оці слова в Росії про мобілізацію, мені нагадало якраз промову міністра пропаганди Йозефа Геббельса, відому промову від 18 лютого 1943 року, якраз після Сталінградської поразки і поразки німецьких військ в Африці, де вони там практично вже були напередодні капітуляції, затиснуті західними союзниками. Геббельс виступив з знаменитою промовою, де заявив, що все, будемо говорити правду народу. Нас чекає жорстока боротьба, і ми маємо оголосити тотальну війну. Тобто вони намагались прикрити нездатність перемогти, намагались прикрити словами про тотальну мобілізацію. Хочу нагадати, що як тоді у Гітлера і нацистів, так і зараз у Путіна і російських нацистів та саме одна проблема. Є багато людей в усьому світі, весь вільний світ, всі демократичні країни проти цієї тиранії виступають. І на боці України ленд-ліз. Ленд-ліз в 43-му році грав на боці радянської армії, а зараз ленд-ліз грає на боці України. І що таке ленд-ліз з історії російський фюрер знає чудово. Ленд-ліз – це промислова міць, потужність і технології західного світу, які, звичайно, набагато потужніші за Росію. Тому сьогодні промова Путіна, вона для мене особисто, це не якась погроза, це не якісь нові козирі, які викладає Росія, а це насправді така нова пропагандистська кампанія, щоб затягнути війну, щоб загинуло ще багато-багато людей, і щоб в цих ріках крові в Росії якомога менше людей задавали питання. Так чому ж всі обіцянки Путіна за 7 місяців виявились брехнею? Чому ж всі цілі спеціальної військової операції Росія не здатна навіть своєю армією, другою за кількістю озброєнь армією світу, не здатна виконати? Що треба тепер ганяти під хаймарси та під Цезарі, під снаряди та під ракети, треба заганяти, мобілізовувати набагато більше росіян, вже навіть зеків не вистачає. Тому сьогодні промова для нас, промова Путіна, вона має таке ж історичне значення. Вона означає, що Росія визнає свою нездатність з наявними силами завдати шкоди Україні, нав'язати нам свої умови. І ця нездатність вимагає набагато більших ресурсів, людських ресурсів, матеріальних ресурсів від Росії. Тобто все це призведе, як ми розуміємо з вами, до погіршення стану російської економіки, відтоку населення. Все це, звичайно, грає стратегічно на нашу перемогу. Ну, а Росія сама себе, російська пропаганда тішить себе, що от зараз ми мобілізуємо мільйони людей, у нас буде висока щільність військ. Звичайно, війну це затягне. Звичайно, що буде більше людей на фронті, буде більше цілей. Але з чим Росія збирається їх озброювати? Давайте подивимось на російську армію. Кадрова армія озброєна достатньо примітивним оснащенням. В них не вистачає навіть зараз, навіть сталевих касок, не вистачає бронежилетів. Вся російська армія у своїх медичних аптечках, в них навіть немає нормальних жгутів, вони користуються жгутами Есмарха, як під час Другої світової війни. Тобто російська армія не має озброєння для того, щоб навіть відновлювати величезні втрати, цілі батальйони танкові, які вони кидають в паніці. І тепер їм треба буде направити на фронт ще сотні тисяч росіян, яких примусово мобілізують
Дають їм Калашнікови, танки Т-62, які Росія зараз розконсервовує початку 60-х років, автомати 40-х, 50-х років і якось найпримітивніше озброєння. Що це, до чого це призведе? Ми з вами розуміємо, що в сучасній війні кількість людей з автоматами насправді не грає ніякої ролі. Сучасна війна – це війна високоточної зброї, де перемагає той, хто швидше вирішує проблеми циклу вогневого ураження. Це потрібно вирішувати, на цьому треба зосереджуватись, для цього потрібна кваліфікація, потрібна якісна піхота. Але що таке якісна піхота? Це вмотивовані люди. Люди, які за свою країну готові йти вперед. Ми бачимо, що у Росії достатньо грошей, щоб найняти тих, хто готовий вбивати, готовий захоплювати при незначному спротиві. Але за гроші можна найняти найманців, але за гроші ніколи не можна найняти людей, які готові вмирати за свою країну, за свій народ. Тому ми не боїмось російської мобілізації. Російська мобілізація – це затягування війни, але це пастка передусім для самої Російської Федерації. А для України, для країн Заходу це зобов'язання ще більш ефективно організовувати бойові дії, впроваджувати реформи нашої армії і розуміти, що ми маємо розраховувати не тільки на кількісну перевагу, ми маємо передусім готувати війська, готувати бійців, готувати командирів, щоб створювати на фронті якісну перевагу. Якісну перевагу, яка перемоле будь-які російські мільйони.